Доброго дня. В ефірі Суспільного телебачення «Поділля Центр». Випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Патрульні не змогли довести у суді, що колишній народний депутат та бізнесмен Іван Рудик керував автомобілем з ознаками алкогольного сп'яніння. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, на судовий розгляд справи патрульні поліцейські не давали всіх епізодів відеофіксації події та не повідомили причини зупинки водія. До питання в судовому засіданні інспектори не змогли чітко пояснити суду передбачену законом підставу для зупинки транспортного засобу відносно правопорушника. При цьому один із допитаних інспекторів суду пояснив, що з водієм не спілкувався, запах алкоголю від нього не чув, будь-яких інших ознак не виявляв. Про ознаки алкогольного сп'яніння від водія дізнався зі слів колеги. Однак при цьому він чув, що чоловік заперечував, що вживав спиртні напої. Інший інспектор в судовому засіданні підтвердив, що водій дійсно заперечував, що вживав спиртні напої, про що сам сказав особисто в протоколі про адміністративне правопорушення. Однак працівники поліції при цьому не забезпечили його доставку в медичний заклад, що в такому випадку передбачено чинним законодавством. За словами Алли Плінської, під час розгляду справи допитали лікаря, який проводив огляд Івана Рудика. Крім того, в судовому засіданні було допитано лікаря Хмельницької обласної психіатричної лікарні, який підтвердив, що проводив огляд водія, який комісійно звернувся в лікарню, і показ алкотестера при цьому це дорівнював нулю, тобто водій був абсолютно тверезим. Алла Плінська додає, згідно з чинним законодавством, працівники поліції не можуть подавати апеляційну скаргу на постанову суду. Нагадаю, 26 жовтня патрульні поліцейські зупинили автомобіль, що рухався вулицею Кам'янецькою. Ним керував Іван Рудик. Причиною зупинки авто стали звернення громадян про те, що водій цього авто порушує правила дорожнього руху. 1500 тонн піщано-соляної суміші використали дорожники краю протягом останньої доби. Про це повідомила фахівець із зв'язків з громадськістю Служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталія Колодій. За її словами, протягом ночі 15 січня на автошляхах загального користування в області було задіяно 75 одиниць спеціальної техніки зі 180 наявної. За словами Наталії Колодій, дорожники продовжують розчищати автошляхи області. Протягом минулої доби, зокрема, було задіяно 75 механізмів на розчистку і обробку дорожнього покриття піщано-соляними сумішами. І працювало 184 робітники. Загалом дорожники працюють у черговому, постійно цілодобовому черговому режимі, чергують як механізми, так і люди на випадок ускладнення погодних умов для того, щоб оперативно зреагувати на погодні умови і виїхати на обробку чи розчистку. Протягом минулої доби вчора сніжило. Температура повітря коливалася через нуль, тому здійснювалася і розчистка доріг, і обробка покриття. Так от протягом минулої доби ми використали 1500 тонн піщано-соляної суміші. У найближчі дні на Хмельниччині очікують потепління. Мороз прогнозують лише на водохреще. Про це розповіла метеоролог Хмельницького центру з гідрометеорології Тетяна Сілюкова. 16 січня погода суттєво не зміниться. Продовж наступних трьох діб істотних опадів не чекаємо. Температура повітря зазнаватиме деяких коливань. Так, 17-18 січня відчутно потеплішає, в денні години навіть до невеликих плюсів. 19 січня стовпчики термометрів знову опустяться нижче 0 градусів. 20 одиниць великогабаритного транспорту планують закупити цього року в обласному центрі. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, це буде 10 автобусів, а також 5 звичайних тролейбусів та 5 на автономному ходу. Автобуси планується передусім спрямувати на ті маршрути, які з'єднують ті частини міста, куди неможливо прокласти або недоцільно прокласти тролейбусну мережу. Ну, зокрема, ми обговорюємо питання з'єднання Лєзнєва і Ружичної. Тобто, швидше за все, перші автобуси з'єднають саме ці мікрорайони. За словами Андрія Бондаренка, великих автобусів на маршруті буде менше, а інтервал руху збільшиться.
Звичайно, їх буде на маршруті працювати менше автобусів, ніж би працювало в маршрутах. Ну, але це є комфортний транспорт, це є комфорт і це є безпека. Щодо інтервалу, то, звичайно, на то він і великий автобус, щоб інтервал був більше. І це абсолютно нормально. Людина має вийти на зупинку в той час, заздалегідь, коли має за розкладом приїхати автобус. Це абсолютно нормально. Андрій Бондаренко зазначив, цьогоріч на пільговий проїзд Хмельницькому передбачено 93 мільйони гривень. Каже, ця сума здатна підтримати нинішній стан перевезень. За словами чиновника, в обласному центрі курсує 70% транспорту до потреби, передбаченої транспортною мережею, яку запровадили з січня минулого року. Для повної комплектації маршрутів транспортом не вистачає понад 250 водіїв. Культурно-мистецький проект з назвою «Під зорею Пінзеля» представлять у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомив диригент Академічного симфонічного оркестру Тарас Мартиник. За його словами, у проєкті покажуть життя європейського скульптора другої половини 18 століття Іоанна Георгія Пінзеля, творчість якого пов'язана з очистом у Львові і Бучачі. В обласній філармонії відбудеться спільний концерт львівського гурту «Рококо» та Академічного симфонічного оркестру, експозиція творів сучасних художників і демонстрація документального фільму «Таїна Пінзеля. Від Бучача до Лувра». У вигляді розповіді, у вигляді відеопоказу будуть представлені його роботи, Георгія Пінзеля. І автор цього проєкту Івона Лобан є ініціатор такої інформації, знайомства з таким нашим видатним українським скульптором, який на рівні знакових людей світового рівня він являється. І вона хоче таким чином привернути увагу, це таким гуртом рококо спільний з симфонічним оркестром. Ну, буде розпочинатися розповіді про самого Георгія Пінзеля, і буде виставка проводитись, і буде показ костюмів, показ мод. Дві скелеласки Нетішинського клубу «Вершина» дівчата 2004-2005 років народження Катерина Питько та Вікторія Нікітіна уперше в цьому році всеукраїнських змаганнях у Кам'янці-Подільському здобули золото і срібло. Про це повідомляє президент Хмельницької обласної федерації альпінізму і скелелезіння Леся Гошовська. За її словами, Катерині Питько присвоїли звання кандидата у майстри спорту. Ця вихованка тренера Олександра Вермічука та ще одна нетішинська спортсменка Вікторія Нікітіна за підсумками цього та попередніх років увійшли до резерву збірної України. Наприкінці січня вони розпочнуть підготовку до чемпіонату Європи. Шаховий турнір серед працівників Департаменту освіти і науки Хмельницького розпочнеться сьогодні о 16-й годині. Про це повідомляє заступник начальника управління молоді та спорту міської ради Наталія Томусяк. За її словами, змагання триватимуть 4 дні в шахово-шашковому клубі обласного центру. Щодня гратимуть працівники різних відділів департаментів, управлінь, комунальних підприємств та установ Хмельницької міської ради. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 17-й годині.